У Маріуполі незадоволений клієнт ломбарду взявся за зброю. Він прийшов закласти своє майно і посварився з двома іншими чоловіками, які не хотіли пускати його без черги. І буквально за декілька хвилин сварка переросла у стрілянину. Усі живі, але один з відвідувачів ломбарду отримав поранення ноги і голови. Зараз правоохоронці встановлюють особу злочинця. Йому загрожує від 4 до 7 років за ґратами.